Мої нігті завжди в центрі уваги. Та грибок нігтя не повинен повертатися. Як професіонал, я обираю Рощин Екзодерин. Він допомагає знищити клітини грибка та гальмує їхнє зростання. Головне – долікувати до кінця. Рощин Екзодерин – експертний підхід до лікування грибка. У 2022 році я відчула, що таке справжній жах. Мене почала мучити тривожність. Постійна напруга та страх. А раптом завтра стане ще гірше. Не спала ночами. Була роздратована. Я не могла зібратись та відновити контроль над своїм життям. Впоратись зі стресом на фоні тривожності мені допоміг Квайт. Квайт заспокійливий. Квайт допомагає здолати стрес та заспокоїтись. Квайт заспокоює і на душі стає легше. Застудилися? Чемпіон, швидко у ліжко. А я принесу Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, активує захисні сили організму, сприяє одужанню на рослинній основі. Час для Резістол Таб у таблетованій формі. Резістол – активне життя без застуди. Від Артеріум. День народження Єва та Єва Юей. А знижки будуть? А знижки є. Знижки є. Фестиваль брендів. Щодня нова знижка. Отруєння? У вас є надійна зброя. Сорвекс. Всередині кожної капсули тисячі активних гранул сорбенту та силімарин, який додатково захищає печінку. Сорвекс. Долає отруєння. Повертає до здорового життя. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок? Без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця. Втомилася від сухого волосся без блиску? Спробуй шампунь від Gliss. Формула, що доглядає, очищує, захищає та зміцнює твоє волосся без обтяження. Блискуче, м'яке та здорове на вигляд волосся щодня. Спробуй шампунь від Gliss вже зараз. Кашель? Чуєш це? Спробуй 2C. 2C зменшує в'язкість слизу та покращує відходження мокроти. 2C – розумне рішення проти кашлю. Це новий сезон найяскравішого шоу супергероїв. Прихильники з усього світу чекають на своїх кумирів. І вони не розчарують, навіть якщо зло намагається бути сильним, як ніколи. Леді Баг та Суперкіт. Прем'єра на Фест+. Авторський документальний проєкт Дмитра Комарова. Звільнюються десятки населених пунктів. До річниці деокупації Харківської області. Ту дорогу вірили в наші сестри. Рік. Харківщина. Скоро. Тільки на 1+1 Україна. Прем'єра, що відгукнеться кожному. Михайло Гончар завідував пологовим відділенням в лікарні, якої вже немає. Попри війну і втрати. Неврологічні проблеми. Наслідок контузії і поранення. Нашим пацієнткам потрібно маленьким з'являтись на світ. Дітей врятувала, тепер продовжує рятувати маму. Зворушливі історії порятунку під час війни. Я дуже щаслива, постала мама. Вітати героїв, дякую. Жіночий лікар. Нове життя. Скоро прем'єра на 1+1 Україна. Цієї неділі. Привіт, я Міша Панчишин, мій творчий позивний Пташкін. Я співак, ветеран війни. Наш підрозділ бойовий попри, ми зайшли в саме пекло. Коли нас взяли в кільце орки, у копі свій писав, такий, блін, Боже, якщо я звідси виберусь живим, я зроблю так, щоб про цей бій не забув ніхто. Я хочу стати голосом невідомих героїв. Це буде Україна. З країни. Європейський сезон. У неділю. О 21:00. На 1+1 Україна. Сільпо затишно. Загорніться в затишок з осінніми знижками до 55%. Купуйте у Сільпо. За день народження Комфі. Свято знижок і доставки за гривню. 21-річна студентка Катерина Мазурик несподівано дізнається, що її